Усі свята та фестивалі в селі Колочава незабаром будуть проводитись у новому культурно-мистецькому центрі. Будують його неподалік місцевої школи. Зводити об'єкт почали ще торік, і наразі левова частка робіт вже позаду. Великі конструктиви вже зроблені, тобто сам амфітеатр, бетонна частина, потім дерев'яна конструкція зверху, яка і всередині сцена, де буде розташована, зараз робиться покрівля. І вже безпосередньо другим етапом будуть внутрішні роботи, оздоблювальні, інженерія, сантехніка, плитка і так далі. Саме оздоблення амфітеатру. Так як у нас багато фестивалів, він якраз нам буде доречний. Можливість побудувати такий сучасний амфітеатр з кількома залами Колочава отримала завдяки виграному європейському гранту Євросоюзу по програмі транскордонної співпраці Польща, Україна, Білорусь. Сам проєкт великий, це, можливо, один з найбільших інвестиційних, тому що в цілому в проєкті беруть участь аж 10 партнерів, тобто головний партнер 11-й. У нас 3 партнери по ту сторону, тобто зі сторони Європейського Союзу, а решта тут. Інвестиційна складова, тобто будівельні роботи та реставраційні роботи проводяться в місті Косів, далі Тустань, іде реконструкція, там невеличка, по-моєму, якоїсь садиби, і саме будівництво культурно-мистецького центру тут, в Колочаві. Загальна вартість проєкту – понад 5 мільйонів гривень, 90% – це європейські кошти, решта – співфінансування з області. Важливість будівництва об'єкту важко переоцінити, як для розвитку туризму, так і для збереження культурних традицій краю. Назва проєкту – це «Світ карпатських розет. Заходи зі збереження унікальності культури Карпат». Тому всі об'єкти, всі роботи, які проводяться, вони направлені на те, щоб зберегти, якось уніфікувати ту культуру Карпат і зберегти її для наших нащадків. Складатися амфітеатр буде з кількох частин – цокольного поверху з конференц-залом, а також музичного і сценічного залів. Тож проводити тут будуть не лише фестивалі, а й різноманітні конференції. Село Колочава славиться тим, одним, що маємо дуже багато музеїв, проводимо дуже багато різних святкових дійств. І саме тут, на території біля шкільного стадіону, побудується об'єкт з великою сценою, котра сцена взагалі буде розрахована на використання з двох сторін. Якщо свято проводиться до 500 чоловік, тому використовуватись буде та сторона самого безпосереднього амфітеатру, тобто з сидінням і так далі. Якщо заходи проводяться більш масові, тому буде використовуватися друга тильна сторона, яка виходить на стадіон. Ну, щойно роботи завершаться, і об'єкт буде зданий в експлуатацію. Тут, на думку місцевих, запанує по-справжньому творча атмосфера.